Четвертий реактор вибухає. 108 мільйонів кюрі радіоактивних речовин викидається в атмосферу. Людей евакуюють, але радіація залишилася і почала змінювати все живе. Сьогодні Чорнобиль перетворився на найбільшу природну лабораторію планети. Вчені фіксують те, що раніше вважалося неможливим. Сьогодні ти дізнаєшся всю правду про 10 найдивовижніших мутацій Чорнобиля. Обов'язково залишайся до кінця, тому що там я розповім про організм, який навчився використовувати радіацію як джерело енергії. Приємного перегляду! Східна деревна жаба, зазвичай яскраво-зеленого кольору. Але у 2016 році вчені в Чорнобилі виявили щось неймовірне. Жаби стали чорними. Не темно-зеленими, а саме чорними, як вугілля. Що ж сталося та чому вони змінили колір? Між 2017 та 2019 роками вчені дослідили понад 200 особин у 12 різних водоймах зони відчуження. І виявили шокуючий факт, що жаби з найбільш забруднених районів, там, де у 1986 році рівень радіації був найвищим, сьогодні набагато темніші за жаб з чистих територій. Причина цьому – меланін. Той самий пігмент, який у людей захищає шкіру від ультрафіолету, у жаб виявився щитом проти іонізуючої радіації. У 2022 році дослідження підтвердило, що темний колір – це не наслідок випадкових мутацій, це результат природного відбору. Під час катастрофи світлі жаби отримували більше радіаційних пошкоджень і гинули. Темні жаби, які мали більше меланіну, виживали та розмножувалися. Більше 10 поколінь жаб змінилися з моменту аварії. І зараз у зоні відчуження домінують саме темні жаби. Меланін поглинає та розсіює радіаційну енергію, захищаючи клітини від пошкоджень ДНК. Він нейтралізує вільні радикали, ті самі молекули, які руйнують живі тканини. Це класична еволюція. Але така швидка, що ми можемо спостерігати її в реальному часі. У 2025 році нове дослідження показало, що чорні жаби Чорнобиля не мають жодних негативних ефектів від надлишку меланіну. Їхній стан здоров'я нормальний. Природа знайшла рішення, і це вражає. Темна сторона радіації. У 2011 році команда вчених з Університету Південної Кароліни та Університету Парижу провела масштабне дослідження. Вони виловили 550 птахів 48 різних видів у зоні відчуження. І виявили жахливу закономірність, яка полягає в тому, що птахи з високорадіаційних районів мають мозок на 5% менший, ніж їхні родичі з чистих територій. 5% – це не здається багато. Але для птахів це критично. Менший мозок означає гірші когнітивні здібності, гіршу орієнтацію, гірше виживання. Радіація провокує окисний стрес – процес, при якому в організмі утворюється забагато вільних радикалів. Ці молекули атакують клітини, особливо під час розвитку ембріона. Нервова система – одна з найбільш вразливих. Вона потребує величезної кількості енергії та антиоксидантів для нормального розвитку. Але у високорадіаційному середовищі антиоксидантів не вистачає. І мозок не розвивається повністю. Найстрашніше те, що найменший мозок був у молодих птахів. Тих, хто народився в зоні. Це означає, що багато з них просто не доживають до дорослого віку. Вчені назвали це прихованою вартістю виживання. Птахи живуть у Чорнобилі, але вони платять за це своїм здоров'ям. Різні види птахів реагують по-різному. Деякі види більш вразливі, інші – стійкіші. Але загальна тенденція незмінна. Радіація впливає на розвиток мозку. Дафнії – прісноводні ракоподібні розміром лише кілька міліметрів. Ви їх навряд чи бачили. Але саме вони стали ключем до розуміння того, як радіація впливає на еволюцію. У 2022 році вчені з університету Стірлінга провели унікальне дослідження. Вони взяли зразки дафній з озер по всій зоні відчуження, від найбільш забруднених до відносно чистих. І результат приголомшив світ науки.
Дафній з озер із найвищим радіаційним фоном мають значно більшу генетичну різноманітність, ніж їхні родичі з чистих водойм. Радіація провокує мутації. Більшість з них шкідливі, організми гинуть, але деякі мутації нейтральні або навіть корисні. І ось що цікаво. Темп мутацій у Дафні настільки високий, що він перевищує ефекти природного відбору та генетичного дрейфу. Простіше кажучи, радіація постачає нові генетичні варіанти швидше, ніж відбір встигає їх елімінувати. Вчені назвали Чорнобиль природним експериментом з еволюції. Зазвичай треба чекати тисячі поколінь, щоб побачити такі зміни. Але у Чорнобилі це відбувається за десятиліття. Доктор Стюарт Олд, який очолював дослідження, пояснив, більшість мутантних тварин надто пошкоджені і не живуть довго. Але секвенуючи некодуючу ДНК, частини генетичного коду, які не впливають на форму організму, ми змогли виявити ці мутації. Дафнії швидко розмножуються, покоління змінюються за тижні. Це означає, що з 1986 року у найбільш забруднених озерах змінилося вже понад 1000 поколінь, і кожне покоління несе нові мутації. Це живий доказ того, що еволюція прискорюється під тиском екстремальних умов. Зупинись на хвилину. Наш контент – це результат тижнів дослідження та перевірки наукових матеріалів. Якщо тобі подобається те, що ти дивишся, постав лайк, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Це допомагає нам робити ще більше якісного контенту. Хочеш підтримати нас ще більше? Посилання у описі та в закріпленому коментарі. Завдяки тобі ми продовжуємо розвиватися. Дякую за підтримку. А тепер продовжимо. Миші Чорнобиля. У середині 90-х років вчені зловили 5 польових мишей прямо біля 4-го реактора. Для порівняння взяли ще 5 мишей з чистих територій за межами зони. Те, що вони виявили, шокувало науковий світ. Вони дослідили ген цитохром – частину мітохондріальної ДНК, яка передається від матері до дитинча і зазвичай мутує дуже повільно. У звичайних мишей цей ген практично ідентичний. Але у чорнобильських мишей ситуація інша. Кожна миша мала унікальну версію гена. Більше того, відмінності між чорнобильськими мишами були більшими, ніж між мишами та щурами. А миші та щури еволюційно розійшлися 15 мільйонів років тому. Частота мутацій виявилася в сотні разів вищою, ніж зазвичай спостерігається у савців. Спочатку це дослідження облетіло всі наукові журнали. Заголовки кричали, що радіація створює мутантів. Але потім сталося несподіване. У 2007 році ті самі вчені відкликали свої висновки. Виявилося, що при повторному аналізі частина даних не підтвердилася. Але це не означає, що мутацій немає. Подальші дослідження показали, що миші Чорнобиля справді мають підвищену частоту мутацій. Просто не настільки екстремально, як здавалося спочатку. У 2025 році нове дослідження підтвердило, що миші, які живуть у високорадіаційних ділянках, мають більше хромосомних аберацій та пошкоджень ДНК. Але найцікавіше те, що вони продовжують виживати та розмножуватися. Популяція мишей у зоні не зменшилася. Вони живуть, їдять, розмножуються як звичайні миші. Це означає одне – організми здатні витримувати набагато більший генетичний тиск, ніж ми думали. Наприкінці 90-х років мікробіолог Неллі Жданова та її команда досліджували зруйнований 4-й реактор і виявили там щось неймовірне – чорні гриби. Тисячі штамів, сотні видів. Вони росли прямо на стінах реактора, у місцях, де радіація вбиває все живе за лічені години. Більше того, гриби рухалися до радіації. Вони росли у напрямку найбільш забруднених ділянок. Це явище назвали радіотропізмом. У 2007 році команда Єкатерини Дадачевої з медичного коледжу Альберта Ейнштейна взяла зразки 3 видів грибів і виявила, що під впливом радіації ці гриби ростуть швидше, ніж без неї. Секрет у меланіні – той самий пігмент, що допомагає жабам. Але у грибів він працює інакше. Радіація змінює електронну структуру меланіну.
Він починає активніше передавати електрони. Це призводить до збільшення метаболічної активності. Вчені назвали це радіосинтезом. Процесом, подібним до фотосинтезу, тільки замість сонячного світла гриби використовують іонізуюче випромінювання. Чи дійсно гриби їдять радіацію? Це питання досі обговорюється. У 2020 році НАСА відправило гриби на Міжнародну космічну станцію. Експеримент показав, що навіть тонкий шар цих грибів зменшує рівень космічної радіації приблизно на 2%. Це може здатися мало, але для астронавтів, які проводять місяці у космосі, це критично важливо. Вчені вже досліджують можливість використання меланінових грибів як біологічного щита для космічних польотів на Марс. Чорнобиль став випробувальним майданчиком для технологій майбутнього. Повернемося до жаб Чорнобиля, але тепер до їхнього ДНК. У 2022 році дослідження показало, що східні деревні жаби в зоні відчуження мають значно вищу генетичну різноманітність у мітохондріальній ДНК, порівняно з іншими європейськими популяціями. Мітохондріальна ДНК передається від матері до потомства. Вона мутує повільніше за ядерну. Але у Чорнобилі все навпаки. Вчені виявили унікальні мітохондріальні гаплотипи. Генетичні варіанти, які існують тільки в зоні відчуження. Їх немає ніде в Європі. Причина цьому – підвищена частота мутацій. Радіація пошкоджує ДНК. Більшість мутацій шкідливі. Організми з такими мутаціями гинуть. Але деякі мутації нейтральні або навіть корисні. І вони закріплюються в популяції. За 30 років у Чорнобилі змінилося понад 10 поколінь жаб. І кожне покоління несло нові мутації. Вчені припускають, що популяція жаб компенсує вплив шкідливих мутацій завдяки великій кількості ікри. Одна самка відкладає сотні ікринок, більшість гине, але ті, що виживають, найсильніші. Це жорстокий відбір, але він працює. І це доказ того, що еволюція в екстремальних умовах може відбуватися набагато швидше, ніж ми думали. Ластівки Чорнобиля. У 2011 році дослідження показало, що ластівки в зоні відчуження мають значно вищий рівень часткового альбінізму порівняно з птахами з інших регіонів. Частковий альбінізм – це коли окремі ділянки пір'я втрачають пігментацію і стають білими. Це не просто косметична проблема. Птахи з порушеною пігментацією більш вразливі до зовнішніх факторів. У них нижчий рівень виживання та гірший репродуктивний успіх. Крім того, вчені виявили у ластівок деформовані пера, асиметричні крила та менш життєздатну сперму. Навіть малі дефекти можуть знизити шанси на виживання та розмноження. Цікаво те, що найбільше постраждали птахи з феомеланіном – червонуватим пігментом. В результаті птахи з червонуватим пір'ям в Чорнобилі мають значно нижчі популяції порівняно з темними птахами. Це ще один приклад того, як радіація змінює не лише окремих особин, а й цілі популяції. Комахи Чорнобиля. У 2009 році дослідження виявило шокуючу закономірність. У високорадіаційних ділянках зони відчуження кількість комах та павуків різко зменшується. Чим вища радіація, тим менше комах. Це критично важливо. Комахи – основа харчового ланцюга. Вони запилюють рослини. Їх їдять птахи, земноводні та савці. Коли комах стає менше, страждає вся екосистема. Вчені виявили у комах Чорнобиля високу частоту аномалій, а саме деформовані крила, порушена сегментація тіла, асиметричні кінцівки. Комахи розмножуються швидко, покоління змінюються за тижні чи місяці. З одного боку, це дозволяє їм швидше адаптуватися. Шкідливі мутації швидко елімінуються природним відбором. З іншого боку, постійний потік нових мутацій створює цикл пошкоджень та відбору. Подібна ситуація спостерігалася після аварії на Фукусімі в Японії. Популяції метеликів, цикад та інших комах різко зменшилися в забруднених районах. Це глобальна проблема. Навіть низькі дози радіації мають довгострокові екологічні наслідки. Рослини Чорнобиля. На відміну від тварин, рослини не можуть втекти від радіації. Вони залишаються на місці.
і змушені адаптуватися. У 2021 році дослідження показало, що деякі види рослин у зоні відчуження розвинули підвищену активність систем клітинної репарації ДНК. Це означає, що радіація пошкоджує ДНК, але клітини мають механізми, які виявляють та виправляють ці пошкодження. У чорнобильських рослин ці механізми працюють набагато активніше, ніж у звичайних. Крім того, вчені виявили гіперметилювання – процес, при якому до ДНК додаються метильні групи, що може змінювати експресію генів без зміни самої послідовності ДНК. Це епігенетична адаптація, і вона передається наступним поколінням. Один з найцікавіших прикладів – резуховидка. Цей маленький бур'ян виявився надзвичайно стійким до радіації. Вчені виявили, що резуховидка в Чорнобилі здатна витримувати концентрації іонізуючої радіації, які вбили б звичайні рослини. Але є й темна сторона. Дослідження сосни звичайної показало, що дерева з найбільш забруднених районів мають порушення росту, деформовані гілки та знижену життєздатність насіння. Природа адаптується, але не завжди без втрат. І нарешті абсолютний чемпіон радіостійкості – дейнокок радіодуранс, бактерія, яка здатна витримати до 15 тисяч грей радіації. Для порівняння, доза в 5 грей вбиває людину, доза в 1000 грей вбиває чорнобильські гриби, а цій бактерії хоч би що. Вона була знайдена у воді з реакторних басейнів охолодження, місцях з екстремально високою радіацією. У неї є унікальна система репарації ДНК. Коли радіація розриває її хромосоми на шматки, бактерія збирає їх назад, як пазл. Причому робить вона це ідеально, без помилок. Крім того, у неї є потужні антиоксидантні системи та збільшена кількість копій геному на випадок катастрофічних пошкоджень. Ця бактерія вже використовується у біоремедіації, очищенні радіоактивно забруднених територій. Вона може розкладати органічні забруднювачі навіть у високорадіаційному середовищі. Чорнобиль став полігоном для вивчення меж життя. І ці знання можуть бути критично важливими для майбутнього людства – від космічних подорожей до ліквідації наслідків ядерних катастроф. Чорнобиль змінив не лише людську історію, він змінив еволюцію цілих видів. Це наша реальність, і вона продовжує розгортатися на наших очах. Яка мутація здивувала тебе найбільше? Напиши в коментарях. Став лайк, якщо відео було цікавим. Підпишись на канал і натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові факти. Підтримай нас. Всі посилання в описі та у закріпленому коментарі. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятай, наука – це найкращий спосіб зрозуміти світ.